Доброго дня всім. Отже, як ви, майбутні аналітики, готові, щоб зануритися в дебрі побудови Аріва-моделі? Тоді давайте починаємо. Сьогоднішня лекція називається «Модель сумного середнього». І що це таке, і з чим це їдять? Ви пам'ятаєте, яка наша мета? Тобто, наша мета – з'ясувати, як влаштовано світ сьогодні. Це означає визначити закономірності у динаміці змін будь-якого середовища – природнього, соціального, фінансового. Тобто, ми хочемо побудувати модель оцієї динаміки змін. Тобто, в нас є просто часовий ряд. І в тих значеннях ми вважаємо, що вже враховано все. Ну і друга наша мета, що буде завтра. Поки що займемося першою метою. Тобто спробуємо побудувати модель для часового ряду, в значеннях якого враховано все. Ну, щоб побудувати модель, нам треба на щось спиратися. І ми будемо спиратися на те, що ми можемо обрахувати. Що ми можемо обрахувати? Можемо обрахувати тренд, можемо обрахувати дисперсію, варіацію, тобто да, і її корінь, середньоквадратичне відхилення. А також можемо визначити структуру залежності даних, бо просто тренд і дисперсія – це дуже мало для побудови моделі. Тобто в основному ми модель будемо будувати, спираючись на те, що між даними існує коваріація, кореляція, залежність. І визначається це коваріаційною функцією. Ви пам'ятаєте з теорії ймовірностей означення, що таке коваріація, да, між двома там значеннями ряду, або, ну, між, або автоковаріація це і є, що ряд один і той самий, тобто ми залежність не між різними рядами, да, визначаємо, а для одного ряду просто в два різні моменти. І це, по суті, сподівання добутку центрованих величин. І нормована автоковаріація – це буде автокореляція, коли ми просто ділимо на середнє квадратичне відхилення. Тобто це на що ми будемо спиратися. Притому на попередніх лекціях ми вже знаємо, як знаходити оцінки автоковаріації або автокореляції АКФ, і як знаходити оцінки ЧАКФ. Тому що якраз для побудови тих моделей нам треба буде оцінки як АКФ, так і ЧАКФ. І все це ми будемо застосовувати до стаціонарного ряду. Тобто це ряд, для якого математичне сподівання константа для будь-якого Т, тобто в будь-який момент часу. І на око це означає, що ми не бачимо тренду, ну і по суті його немає. Да? І структура залежності, вона визначається просто відстанню між двома даними одного ряду. Тобто, якщо це залежність між сьогодні і завтра, це така сама, як між сьогодні і вчора. Або як залежність між вівторком і середою. А якщо це залежність через один, то так само це для будь-якого місяця, там будь-якого дня тижня, залежність через один. І наслідком є те, що в нас стабільна дисперсія. Отже, в нас стабільна надсподівання, нема тренду, часто ми будемо писати, що це нуль, і в нас стабільна дисперсія. І залежність між двома значеннями, це просто є функція від відстані між ними. І ця відстань називається лагом. Приблизно так часто виглядає стаціонарний ряд. І зараз ми хочемо підібрати модель для такого стаціонарного ряду. Моделлю буває білий шум, сумне середнє, авторегресія, змішана модель АРМА або АРІМА. Тобто, коли ми бачимо такий графік, да, ми не можемо сказати,
певністю, що це білий шум, або це сумне середнє, або це якась інша модель. І нам треба розібратися, в чому вони відрізняються, і як по числовим характеристикам, які ми можемо отримати, ми можемо побудувати модель. І переходимо до білого шуму, який ми вже всі знаємо. Це, по-перше, це модель для стаціонарного ряду, да? Ми її сказали як перша, да, модель, от білий шум. І, можливо, це і є білий шум, хто його знає. Да? От. І, по-друге, білий шум для нас дуже важливий, тому що всі решта моделей будуть спиратися на білий шум, будуть зв'язані з білим шумом. Будуть використовувати білий шум як якісь цеглинки. Тобто з чогось треба будувати модель. Отже, білий шум – дуже важлива модель. З білим шумом, що таке білий шум? Ще раз. Це часовий ряд, який задовольняє двом властивостям. Перша властивість – це те, що, як і для будь-якого стаціонарного ряду, він не має тренду, математичне сподівання дорівнює нулю. І друге – це те, що структура залежності, ну, тобто, що всі значення не корельовані, деколи кажуть ортогональні, да? Тобто, коваряція нульова, коваряції нема, між будь-якими двома значеннями. Єдине, що коли і співпадає з G, ну, це буде не коваряція між двома значеннями, а це просто, якби, да, коваряція сама собою. Тобто, по суті, це є дисперсія, от варіанс, дисперсія. Тобто, да, дисперсія є. Але всі решта значення ряду, як коваряція, так і кореляція, да, тобто стандартизовані, нормовані дані, вони всі дорівнюють нулю. Ну, а що ми знаємо, да, що спектральне щільне з минулого разу – це одиничка поділити на 2π. Тобто, з білим шумом ми розібралися. І переходимо до цієї моделі, яку ми хочемо детально розглянути сьогодні. Ця модель називається Moving Average, MA, в таких от позначеннях. І на українську мову є багато перекладів, ну, напевно, там краще з них це сувне середнє. Тобто, що це за модель? Ця модель буває якби як двостороннє сувне середнє, да, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Зараз я просто звертаю увагу на оцю суму. Так само буває від нуля до плюс нескінченності, це якби права стороння. Потім тут не написано, але буває від мінус нескінченності до нуля, це лівостороння модель. І буває модель порядку Q, коли оце K, да, змінюється від нуля до Q. При тому, відносно тих коефіцієнтів, вони мають бути менше одинички і сума квадратів менше, ніж нескінченність. Ну, якщо ми розглядаємо ці моделі перші. Отже, гляньте ще раз. Тобто, ми беремо послідовність білого шуму, да, отут оце епсилон. І ми підбираємо так коефіцієнти, щоб сума, да, лінійна комбінація по суті, лінійна комбінація послідовності білих шумів була там, наприклад, там до якогось порядку Q. І це і буде оця модель сувного середнього. Де оця модель епсилон, білий шум ортогональна, і вона легко там генерується для моделі. Отже, якщо ми хочемо от для цієї моделі до Q, да, от ми бачимо, от взяти, що Q там дорівнює, наприклад, ми хочемо, щоб Q дорівнювала 1, тобто це означає, ну, а K, а це ж нижній індекс, це K. K йде від нуля до одинички, да? Тобто ми беремо спочатку K дорівнює 0,
тобто, щоб ви розуміли, як воно виходить. Тобто, це буде А нульове, А епсилон, Н мінус 0. Правильно? Зрозуміло. Плюс. І беремо К одиничка, далі сюди підставляємо замість К одиничка, це буде А1 плюс епсилон Н мінус 1. От, отже, якщо в нас Q дорівнює одинички, ми маємо от, от таку модель. Тобто Xn дорівнює А0 епсилон n плюс А1, це знак помножити. А1 помножити на епсилон n мінус 1. І тоді для різних, от Яна, і тоді для різних n ми можемо отримувати члени цієї послідовності. Тобто ми можемо взяти Xi5, це да, там буде А0 епсилон 5 плюс А1 епсилон 4. Да? Тобто далі для всіх значень n, там, тобто, які є будь-які моменти часу, ми отримуємо оці значення. Що ми зараз і побачимо на наступному слайді? От, бачите? Тобто, я тут розписала моделі МА1 і МА2. Ну, насправді це найбільш поширені моделі. Хоча там, можливо, ви підберете там щось інше. Тобто, спочатку ми поставили в цю суму одиничку і отримали те, що от я розписала на минулому слайді. І потім ми поставили 2. І тоді вже в нас стало на один доданок більше. Да? І вони в такому вигляді. Коли, якщо я захочу, щоб ви написали МА3, я думаю, що це не буде для вас якихось труднощів. Перевіримо. Софія, можеш розказати, якщо в нас Q дорівнює 3, 3, і от К починається з нуля, тобто який буде перший доданок? Софія? Так, зараз я думаю. Глянь, ну підставляй, замість К 0, N так і залишається. Значить, перший доданок буде який? А 0. А 0, епсилон? 3. Ні, ну що, N залишається, а К 0. Значить, буде А 0, епсилон? N. Правильно, правильно, буде А 0, епсилон, N. Ну, хочете, я напишу. Значить, буде А0 епсилон n. Перший доданок. Це для К дорівнює одинички, правильно? Оце ми взяли, підставляли К дорівнює 1. Далі. Для К дорівнює 2. Ну, давай, Софія, ти вже ж тепер знаєш. Ну, так, А1 епсилон n? Ну, який один? У нас же тепер К дорівнює 2. Тепер же ми хочемо для К дорівнює 2, значить, скільки буде? Давай, Софія. Ну, так, А2 епсилон n мінус 2, ну так. Да, ну да. Да, типу нема що робити. Да, ну... да, а чого ви перший раз тоді 0 підставили? Не одиницю, а 0. Так. Да-да-да, треба ж було... Да-да-да, вибач. Спочатку треба було ж 0, от воно ж від 0 йде. А потім, да, то я пропустила К1, да? Епсилон n мінус 2, да. N мінус 2. Да, і тут ще має бути для К дорівнює одинички. Для К дорівнює одинички буде скільки, Софія? Ну, А1 просто епсилон N мінус 1. Епсилон N мінус 1. Да, правильно. Це для К дорівнює одинички. І в нас Q там до 3, наприклад. Q дорівнює 3. І тоді, значить, в стані буде який доданок? А
3 епсилон n мінус 3. Да, дякую, Софія. Ну от, бачите, тобто ми розібралися. Насправді це дуже важливо. І, тобто, просто знайти там, де в Python, Rima в моделі, натиснути кнопочку, і воно видасть, взяти якесь там, да, там, Q, там, 3, 4 або 5, і дати якийсь результат, ну, це не про що. Тобто, треба розуміти, да, що означає це Q, як ми можемо записати саме цю модель. І от поки що ми вже зрозуміли, ви вже зрозуміли, молодці. Значить, як ми можемо записати модель MA1, MA2 і MA3? Ну, по суті, бачите, оці всі залишаються, тільки додається, да, якщо буде 3, тільки оцей третій доданок, або MA4. От. І тепер ми хочемо порахувати автоковаріацію, тому що автоковаріацію ми можемо оцінити з наших даних і з цього знайти, по-перше, чи відповідає наша модель цієї структури залежності, а по-друге, знайти оці коефіцієнти А0, А1, які якби, ну, невідомі. Отже, що хочемо знайти коваріацію? Тобто коваріація – це, ну, в принципі, R0 – це дисперсія, да? R0 – це дисперсія, і нам якби це не є структурою залежності, по суті. Так, що я хочу це писати. Де воно щось? Ага, з'явилося, да. Тобто нам треба R1, R2, R3, R4, R15, тобто подивитися, яка закономірність, да? Але ми починаємо з R0. Чому? Тому що, якщо ми хочемо автокореляції, то там вже ділиться, стандартизується, тобто все ділиться на R0. Отже, починаємо з R0, да? Починаємо з R0. Тобто R0 це дисперсія, тобто це коваріація, да, з самого значення, ну, з самого собою, Тобто xn, от ми знаємо, як записано, тобто це надсподівання цього значення помножити на те саме ж значення, да? І далі. Ну, по суті, це в квадраті можна було б записати. Ну, ладно, нехай вже буде як двочлен помножити на двочлен. От давайте зараз будемо множити першу дужку на оце значення А0 епсилон n, да? І знаходити там мацподівання. Ну, можливо, зразу. Ладно, зараз подумаємо. Тобто, гляньте, якщо ми перше оце А0 епсилон n множимо на А0 епсилон n, А0 буде в квадраті, да? Це зрозуміло. Тобто А0 в квадраті ми отут запишемо. І далі буде що? Математичне сподівання епсилон n помножити на епсилон n. Правильно? А математичне сподівання епсилон n на епсилон n. Хто може сказати, що це? Андрій, не можеш? Це нуль, по ідеї, бо це ж білий шум. Да, білий шум. А що ми знаємо з білим шумом? Що всі значення ортогональні. Тобто мацподівання будь-якого на будь-яке дорівнює нулю. Крім, якщо це сам з собою. Ну, правильно? А. Тобто вони незалежні всі. Але коли сам з собою, це буде просто дисперсія. Просто сігма квадрат, зрозумів? Ага. Все, дякую. Значить, тут буде А0 в квадраті, зразу пишу сігма квадрат, правильно? Далі, плюс. Тепер, гляньте, тепер оце на перше. І тут, якби, А0, А1, але тут вже, да, Андрій, мацподівання епсилон n мінус 1 помножити на епсилон n буде скільки? Тепер вже нуль. Виходить. Тепер вже нуль, точно, дякую. Тепер вже нуль, і ми це не пишемо. Далі, давайте тепер от на це множити. Значить, А0 епсилон n множимо на А1 епсилон n мінус 1. Ну, тут n мінус 1 і n, вони різні, значить, мацподівання добутку дорівнює нулю. А от тут, от бачите, А1, да, на епсилон n мінус 1, тут вони однакові. Тобто мацподівання здобутку буде сігма квадрат. І буде, тобто, плюс А1
квадраті сігма квадрат. Так? Зрозуміло, чому так. От, і сігма квадрат виносимо, і залишається А0 в квадраті плюс А1 в квадраті. Тобто, от таким чином ми знайшли R0. Ну, що то саме, що дисперсія. І от це написано тут, бачите? А0 в квадраті плюс А1 в квадраті сігма квадрат. Далі. І тепер знаходимо R1. А R1, R1 це коваряція між Xn і Xn-1. Де ми візьмемо Xn-1? От модель в нас же Xn. Ну, я казала, що Xn, це ми можемо знайти Xi5, це буде А0, ε5 плюс А1, ε4. І Xi там, наприклад, з індексом L, да? І просто замість n ми підставимо L. А можемо знайти із індексом n-1, правильно? Яка різниця? Тобто, от ми можемо знайти ксі з індексом n-1, і це буде А0, А0 і епсилон. Як ти думаєш, Софія, з яким індексом? n-1. Да, Софія, дякую. n-1 плюс А1. Отут ми нічого не можемо змінити. От тут буде епсилон з яким індексом? Софія? n-2. О, дякую. Дякую. n-2. n-2, да. І от ми тепер... А, да-да-да. От. І от ми, да, дійсно, от ми це отут і записали, бачите? Так. І тепер робимо так само, як на минулому слайді. От множимо спочатку першу дужку на А0 епсилон n-1. Значить, А0 епсилон n помножити на А0 епсилон n-1. Це буде скільки? І мати сподівання зразу. Хто може сказати? Треба обов'язково сказати, так? Да? Да, Андрій. Нуль. Да, це буде нуль, дякую. А1 епсилон n-1, якщо помножити. Зараз не видно, да, вам? Через оце. Зараз цю штучку. Там виходить А0, А1 на сігма квадрат. Так, да, дякую. Значить, я пишу А0. Ладно, тут пишу. А0. А1. А1. Умножити на сігма квадрат. Так. Добре, а тепер, якщо ми множимо все на це, то буде, Андрій, скільки? Перше на А1, епсилон n-2 буде скільки? Різні, то буде 0. 0? І тут там теж. Теж буде 0. Тобто залишається взагалі тільки один оцей доданок, правильно? Тобто R1 дорівнює А, що тут написано? А0, А1, сігма квадрат. А0, А1, сігма квадрат. Так. Да. Добре. І ми цю відповідь бачимо на наступному слайді. А0, А1, сігма квадрат. І тепер ми хочемо знайти R2. Тобто це Xi n-2. Ми аналогічно все тут записуємо, да? І починаємо дивитися. Знову ж таки, починаємо отак множити. Починаємо спочатку, це підкреслюємо. І тоді, гляньте, тут різні 0, тут різні 0, потім множимо на А1, епсилон, n-3, вони різні 0, різні 0, тобто, ну, скільки тут буде R2? Отже, відповідь яка? 0. 0, правильно, дякую. Тобто R2 дорівнює 0, а R3? Як ви думаєте?
R ж нуль? Да, да. R3 тим більше буде нуль, правильно? Тобто, який висновок? Якщо в нас є оце MA1, то от варіація або R0, от така от ми знайшли. І, да, це ми хочемо вже автокореляцію написати, тому що АКФ – це саме автокореляція, а не автоковаріація. А чим вона відрізняється від коваріації? Просто тим, що ділиться на R0. Тобто, R1 тоді буде скільки? Це буде R1 оце поділити на R0. І тут що буде? Скоротиться, що тут скоротиться? Якщо ми R1 ділимо на R0. Ну, R0 це ж, по суті, дисперсія. Ну, так. Да, ну, якщо ми розділимо А0, А1 сігма квадрат на оце, то що тут скоротиться і що залишиться? Андрій. Ну, сігма квадрат скоротиться. Сігма квадрат скоротиться. Да, дякую. І в чисельнику тоді буде А0, А1, а в знаменнику оця дужка, правильно? Вот. Ну, і, а якщо R2 знаходимо, R2, то тут теж, теж сігма квадрат, бачите, скоротиться. Отже, висновок такий, що R1 дорівнює А0, А1 поділити на А0 в квадраті плюс А1 в квадраті, а R2 і всі решта дорівнюють нулю. І це для нас дуже важливо, і це дуже легко з'ясувати. Тобто, коли ми знайдемо цю структуру залежності, яку ви вже вмієте, це АКФ, да, будувати за допомогою Python або там ми це робили якби вручну, то, то якщо ми бачимо, що для першого лагу є якесь значення суттєве, а далі вони всі вже, ну, якби близькі до нуля, тобто ми розуміємо, що абсолютного нуля не буває, да? Але це вже будуть такі досить маленькі значення, тобто, ну, от якщо от оце, ми хочемо це АКФ намалювати, да? І ця вісь, це в нас лаг N, тобто N. І якщо ми бачимо, що для одиниці є якесь значення, а для двійки, от воно вже, ну, тобто зовсім мале, там для трійки там так само мале, да? Для четвірки теж там якесь мале, там для п'ятірки там. Ну і так далі, да? Тобто ми бачимо, що, ну, давайте отак от, що от ми будемо це вважати якби нулем, да, оці значення, ну, а отут от нуль, тобто для нуля це дисперсія, тобто це значення от ро. Ну, тобто, яке дисперсія, тут не малюю. Тобто, нам це не важливо. Дисперсія завжди буде, яке значення. А просто от ми бачимо, що якби викид є тільки для одинички. Тобто, всі значення далі будуть близькі до нуля. Тобто, ми їх можемо з якоюсь точністю вважати нулем. Там, наприклад, 0,00 і далі якісь цифри. Тобто, ми можемо їх вважати нулем. І є тільки викид для першого лагу. Тобто залежність тільки між сусідами. Тільки між сусідами. Тоді ми можемо висловити припущення, що це буде саме МА1. Але для того, щоб це встановити точно, нам ще треба буде там чакати. От. І зараз переходимо до автоковаріації, як визначити для МА2. Для МА2. Значить, МА2 ми вже записали. Правильно? МА2 ми вже записали. Не знаю, зараз воно прирветься. Можливо,
вже МА2 залишити на другу сесію. Ну, да, давайте. Тобто ми закінчуємо зараз на МА1, тобто має вихід тільки на першому лозі. І зараз я вам надішлю наступне запрошення. І ми розглянемо МА2. Да? Окей. Все, давайте тоді зараз до зустрічі.